я знаю ситуацію в Росії, принаймні навіть не в Москві, ну тому що якось московське російське телебачення ми бачимо. А мені доводилося бувати в Омську. Там я знаю, що таке новосибірське телебачення. Ви знаєте, от в місті Омськ там, здається, 6 чи 7 театрів. Ну, принаймні було на той час, коли я була, таких потужних, які серйозно працювали, і 4 телеканали. І кожен телеканал мав програму про театр, і всі мали що робити. Я запитувала в одного з наших гостей, Едуарда Марковича Митницького, який в юності захоплювався футболом, чому ми така футбольна країна і чому ми така не театральна. І от хто хоче почути дискусію на цю тему, хай дивиться передачу з Митницьким. От мені прикро, що в нас мало театру все-таки в засобах масової інформації. Тоді би не виникало таких питань, а що там в театрі відбувається, в тих, хто туди не може піти. І би знали, що там відбувається, це по-перше. І по-друге, що театр, він, хоч йому скільки він існує, передрікають вмирання, він живий, він на плаву, він працює, повірте, там відбувається чимало цікавого. Якщо ви туди не ходите, цього не бачите, ви тільки себе в якійсь мірі обкрадаєте. Відкривайте очі, ходіть, дивіться, відривайтеся від екрану комп'ютера, від віртуального світу. Ідіть в цей світ, він теж до певної міри віртуальний, але він живий, тому що тут і зараз, за крок від тебе, іноді на відстані простягнутої руки, народжується диво оцього живого театрального мистецтва. Воно тебе захоплює, воно тебе вводить в цей світ. Це одне з найцікавіших таких емоційних потрясінь, які можуть бути в сучасної людини.